Верховная Рада поддержала инициативу президента Владимира Зеленского о механизме проведения всеукраинского референдума, но с необходимостью его доработки ко второму чтению. За документ проголосовали 252 народных депутата. Согласно проекту закона, провести референдум можно будет в 4 случаях. Затвердження закону про внесення змін до розділів 1, 3 і 13 Конституції України. Далі питання загальнодержавного значення. Наступне питання про зміни території України як конституційна норма, яка передбачена в 73 статті Конституції, а також питання втрати чинності законом України або окремими його положеннями. Водночас одразу, щоб зупинити всі маніпуляції, які тривалий час лються з екранів наших телевізорів, ми на робочій групі напрацювали 4 основних запобіжника для того, щоб не допустити будь-яких махінацій, варіацій, пов'язаних з зміною території України. Законопроект также предусматривает, что инициировать референдум смогут не только народные депутаты, но и украинский народ. В проекте закона указано, что на референдум можно будет вынести только один вопрос, и он должен быть поставлен так, чтобы на него можно было четко ответить «да» или «нет». А голосование может быть в том числе и электронным.